Формадол – таблетки від головного болю. Вчителі повинні повернути в держказну 6500 гривень в повному обсязі. Таке розпорядження від Міносвіти надійшло керівникам освітніх закладів. Бо гроші, які працівники отримали навесні минулого року від програми «Єпідтримка», були нараховані неправомірно. Тоді допомога надавалась особам, які не є працівниками державних установ, вчителі-бюджетники, і так отримували зарплату з держказни. А сталася така ситуація тому, що система в застосунку «Дія», через яку надавалась допомога, не провела відповідну верифікацію осіб, щоб відсікти тих, хто подав заявку і не мав права на виплати. Станом на початок березня минулого року люди могли не розібратись детально у тому, хто має право на допомогу, а хто ні. І несвідомо подати запит, каже представниця Київської профспілки працівників освіти України. Багато хто не розумів, чи буде у нього заробітна плата, чи не буде. Жодних винних дій працівника в отриманні коштів немає. Все, що він зробив, він просто подав заявку в дії. Працівник зараз повинен повернути кошти, яких у багато кого з нас сьогодні і немає, тому що заробітна плата працівників освіти є надзвичайно низькою. І зараз, по суті, перекладається відповідальність державних органів, які мали би здійснити перевірку, на працівників. Відомо, що кількість таких освітян, які мають повернути державі кошти, невелика. Із 600 тисяч – 3,5 тисячі – це десь 23 мільйони гривень. І чи доцільно їх вимагати назад – справжня дилема, пояснює голова парламентського комітету з питань освіти Сергій Бабак. Я не уявляю механізму, як держава їх може пробачити, але це було б непорядно по відношенню до тих, хто все ці кошти повернув, або непорядно по відношенню до тих, хто на них не претендував. Я не знаю, чесно кажучи, як далі це буде юридично розвиватися, не уявляю собі. Але я розумію, що це кошти державного бюджету. Колись прийде державна аудиторська служба або контрольно-ревізійне управління, і скажуть, слухайте, це втрати державного бюджету. Хтось за це має нести відповідальність. Я не впевнений, що хтось з Міністерства економіки хоче мати кримінальні справи після цього. Насправді така ситуація глобальніша, бо схожі розпорядження від уряду отримали і заклади Мінздоров'я, правоохоронці, податківці, держадміністрації і всі інші держструктури, в яких є працівники, які неправомірно отримали виплати єПідтримки. Про яку суму йдеться загалом, ми направили запит до Мінекономіки. Згідно закону, вчителі та інші держпрацівники справді не мали підстав на виплати. Але чи повинні повертати гроші, якщо держава їх таки нарахувала? Пояснює юристка Анна Лисенко. За її словами, лист розпорядження – це лише крок від уряду добровільно врегулювати питання і не має юридичної сили. Але якщо такі гроші не повернути, Мінекономіки може судитись. І якщо виграє… Коли приймається рішення суду, то там стягуються ці 6,5 тисячі гривень цієї допомоги. Також суд може стягнути, якщо держава буде просити додатково ще 3% річних або інфляційне нарахування. Наразі я порахувала, з цієї суми приблизно 2200 – це буде оці інфляційне нарахування, тобто чималенька сума. Чи буде держава їх стягувати додатково чи ні, ми не знаємо, але таке право в них, скажімо так, є. Якщо ж не сплатити і після суду, то на майно відповідача можуть накласти арешт. Тому юристка все ж радить повернути кошти і зробити це правильно. А саме уточнити в Мінекономіки чинні реквізити оплати та вимагати довідки про закриття цього питання.